Вулицями рідного Тернополя ходимо щодня. Звертаємо увагу на їх стан і рідко на таблиці. Центральні та периферичні, великі галасливі і менш помітні малолюдні. Їх сотні. Кожна з власною назвою, часто не першою, історією та архітектурою. Десятки з них названі іменами відомих людей. В рамках щорічного проекту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста наш телеканал вже не перший рік розповідає про цих людей, вулиці, будинки. Не стане винятком і це літо. 8 липня в ефірі телеканалу стартує цикл програм «Вулицями славетних». Щотижня, два місяці поспіль, ви дізнаватиметесь нове та цікаве про рідне місто. В рамках проекту «Файне місто Тернопіль» ми будемо подорожувати разом з вами, шановні глядачі, цікавими, неповторними вулицями, славетними вулицями нашого файного міста. І хочу подякувати нашим партнерам, нашим друзям, які долучилися до створення цієї програми. Це архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс» і також товариство «Галичина Ласунка», це тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Щиро дякуємо за співпрацю і за допомогу. Програму «Вулицями славетних» дивіться щодня у різний час на нашому телеканалі. Перша програма, присвячена єдиній у цьому циклі жінці, вийде в ефір у понеділок, 8 липня о 14:40.